У Луцьку відкрили соціальний простір для дітей з інвалідністю. У триповерховому приміщенні на вулиці Івана Франка, 33А, яке у користування надали підприємці-благодійники, займатимуться учасники громадської організації «Сходинка в майбутнє». На презентації соціального простору дітям влаштували майстер-класи та розваги з аніматорами. Тримай клей, тільки клей. Давай я заберу. Громадську організацію створили 7 років тому. Спочатку займалися з дітками у 3 кімнатах, розповідає співзасновниця Оксана Сойко. Зараз у заклад приходитимуть на реабілітацію та навчання 50 дітей. Крім кабінетів для занять, у підвальному приміщенні розташована спортивна зала. Нові умови, які створені, вони дають багато позитивних моментів. По-перше, це можна збільшити перелік корекційних послуг, які ми можемо надавати діткам. Звичайно, це і нове обладнання, яке також позитивно буде впливати на розвиток дитини. Ось. І це, звичайно, можна збільшити кількість діток, які можуть до нас звертатися. До колективу громадської організації нещодавно приєдналася Марина Павлишина. Жінка вимушено покинула домівку у Дніпрі через війну. Кожен місяць пропуску, занять. Навіть ми ходили в садочок звичайний державний і займалися так там з дефектологом, з логопедом. Тому кожен там місяць, навіть, напевно, пару тижнів занять, вони критичні для таких діток. Тому ми, звичайно, дуже хотіли знайти. Столкнулися з проблемою своєї дитини, так що він дуже погано говорив. От, ми шукали інші виходи, нам підказали. І результати на даний момент дуже є. Він почав говорити реченнями. Дуже гарно, великі, для дітей дуже комфортно. Все комфортно. Ну, там орендовано, відповідно, що там було так. Трошки некомфортно, тут дуже комфортно. Ті фахівці, які потрібні для дитини, щоб покращити її життя і соціалізувати, і провести корекційну роботу, тут їх доволі багато. Там психолог, дефектолог, корекційний педагог, спеціаліст з лікувальної фізкультури є, ось логопед. Загалом у Луцьку є 10 громадських організацій, які допомагають з реабілітацією дітям з інвалідністю. Загалом у нас у Луцькій міській територіальній громаді 1384 дитини з особливими потребами. А якщо говорити про особливі освітні, навчальні, соціально-побутові потреби, які повинні були б надаватися цим діткам, то, напевно, більша половина цих діток вони потребують цієї підтримки. Заняття для дітей розпочнуться завтра, 2 червня. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.